Всім привіт! Я Сергій, приїхав з Києва поспівати вам пісень на таке свято. Ось. Що ще розповісти? Мабуть, у вас дуже багато запитань, то можете запитувати і будемо у формі такого діалогу разом спілкуватися, музикувати. Как ты нашел это Ти. кафе? Що? Как ты нашел это кафе? Ну, мені сказали, що тут все по проспекту. Так що не хвилюйся, вийдеш на Сталіварів і там все нормально. Мені допомогли такі дві дівчини, яким слегка за 40. І вони сказали, що там Сталіварів 9, а там 13. І все. Ну, там ще Google Map, ну це те, що я пам'ятав. І знайшов. Він бажав попереду ось. мене, я за ним випав. Да? А треба було Я просто прикинути. я це зрозуміла вже, що туди. Пісень пишу і вам поспіваю щось. Я поспіваю, потім Денис поспіває і потім, може, ну, подивимось. Ну, там будемо варіюватись. Якщо якась тематика, яку я тут підніму, буде близька, і хтось захоче щось сказати, то давайте. От. Ну, квартирники це ж розмови там і тому подібне. Ну, таке спілкування. У нас зазвичай там бумажки, шапки, вопроси, але можна викрикувати. Багато говорять. Немає сил. Катма на снегу. У коханні завжди чомусь не вистачає відваги. Напівпрозоре вікно, то вихід у море, в якому дуже давно обміняли волю на горе. Заборонений кайф для когось месія. А я свій довбаний лайф гармонізував, ох, як некрасиво. Нема чого боятись, нема чого втрачати. Посміхайся, не цурайся і живи, живи на повні груди, живи на повні груди, живи. Утилізуючи віру дешевим оргазмом, підкуповуєш силу, ай, алкогольним маразмом. Ну давай, чого стоїш, підійди, вона чекає. Чи буде так, чи буде ні, яка різниця, все одно кохає. Нема чого боятись, нема чого втрачати. Посміхайся, не цурайся і живи, живи на повні груди, живи на повні груди, живи. Ще один ковток міцної, хорошої, дешевої надії. І ти майже повірив, що за спиною надійні паперові крила. Ти лізеш на гору, а внизу всі регочуть, плюються, не вірять. Але ти обрав свою ціль, у тебе на відміну від них є мрія. Розігнався і стрибаєш назустріч вітру. Лиш секунду летиш, а потім вічність падаєш вниз. І ти чуєш, як вони регочуть, як плюються, як не вірять. І згадуєш про свої надійні паперові крила.
Прокидаєшся треш крані до ранку не спиш. Прокидаєшся треш крані до ранку не спиш. Прокидаєшся треш крані до ранку не спиш. Прокидаєшся треш не спиш до ранку. Прокидаєшся треш крані до ранку не спиш. Не спиш, прокидаєшся до ранку не спиш. Прокидаєшся не спиш, не спиш, прокидаєшся треш крані до ранку не спиш. Треш до ранку не спиш. Ну, якщо у кожного є якийсь шлях предначертаний або там самочертаний, то ось оця пісня про це. Якщо буду одягати окуляри, це означає, що не лади з текстом. Такі часто буває. Тоді піпі так прикрасно. А наступна пісня, не одна, наступна пісня теж про те, коли ти сидиш сам в квартирі, хороший стеклопакет, двері зачинені, і ти починаєш якось сам з собою вести якісь розмови, і одна криша, яка з'їхала, починає розмовляти з іншою кришою, яка з'їхала, і якось вона так виходить. Наглух замкнуті двері, вікна туманом повні. Стрибай, стрибай до стелі, виправляй похибки мовні. Сім'я волосся килим і стіл брудний хоробро. Прикро, що сам так і винен у відсутності Бога. В кімнаті тиша грає, ухованки з безглуздям. Після ночі ранок чекає, що хтось зустріне його там. Все обертом оберти, годинникові стрілки, від себе не втікти, якби не було гірко.
очі двері, вікна туманом повні, наглух замкнучі двері, вікна туманом повні, наглух замкнучі двері, вікна туманом повні, стрибай, стрибай до стелі, стрибай, стрибай! Наступна пісня називається «Спогади». Теж. Треба щось розповісти про неї, так? Це ж спогади. Спогади. Так, ну, насправді, розказати. Тут насправді я взяв, розбив це слово і зрозумів, що спогади, гади, спогади, от і все. І от якось воно так пішло. Одно за другое. Спогади, гади, спогади, цей сердешний щем, щеп тобі щебе так. Танув та й літав, потім камнем впав, щоб польоту ціну знала на нас. Вже з ним, а тобі знай, що мрій край, не завжди буде рай, щеб тобі вщент стоптав, сухістю заплав, сузір'ями літав, щоб свободи ціно знав. Забери все, що не додає сили, все, що надломлює крила. Забери, забери все, що не додає сили, все, що надломлює крила. Забери. Ясни, поясни запитаннями твоїми, глузливими, вузливи, а ми, хто ми, хто ми, хто ми, хто ми? Скільки ще цієї втоми нам знести, щоб полюбити власні помилки? Забери все, що не додає сили, все, що надломлює крила. Забери, забери все, що не додає сили, все, що заважає мріям. Забери.
Ну і ще одна така не дуже весела, а потім підуть веселіше. Наступна. Наступна пісня про те, яка була не дуже проста зима у нас. Не ця, ну ця теж не проста, а інша була ще складніша. От, і ця пісня називається «Сполохами». За сполохами незнано дряпались до кінця зими. Ми благаємо миром, хай почнеться цей новий день, щоб зникла та загоїлась вся ця мігрень. За свободу йти, стоптати черевик, набити горло в пил вище, вище серце б'ється в синьо-жовтих тонах. Там, де правди крихта, там свободи спалах. Кінця зими ми благаємо миром, хай почнеться цей день новий, щоб навіки засудити вчинок каїновий. За сполохами, за сполохами, за сполохами, за сполохами. Мусить бути. Якщо говоріть. Ну, якщо я не бридну. Можеш нам, якщо не трудно, розказати о собі взагалі, ти київський саме, ти приїхав з другого города. Ну, народився я не в Києві, я народився в Київській області. Mm-hmm. А містечко називається Макарів, потім його почали називати Макарів 1, дуже дякую. А тепер називається Вологодський район або? А тепер він називається Макарів-1. Назвався Макарів-1, потім городок. Там невеличка військова частина, і при цій військовій частині там поселення. Ну, таке типічне те, що виростало в 60-х, 70-х роках. От я звідси. Звідти. От. В Києві навчаюсь досі. Виявляється, щоб вивчитись на музиканта, це теж треба дуже багато років, майже як лікар. От я вже... сьомий рік навчаюсь. От. Дістало вчитися. Музикою займатися ніколи не дістане, але просто дістало вчитися і виконувати ці всі формальності. От. Паралельно, ну, в мене взагалі клас класичної гітари, тобто класику грати, вивчати, Бах і тому подібне. А там якось так ще зі школи пішло, що з хлопцями зібрались, збирались і співали пісень. Цой, ДДТ, що там. А потім якось почали писати пісень, і воно ось в такий почало переростати якісь творчі тузи.
Ось. Що ще розповісти? Я не знаю. Ну, скільки так вже років з музикою? З музикою? Ну, з музикою я з 13 років, а це вже 11 років з музикою. Але так, щоб писати пісень активно, то це, мабуть, років 6. Ну, це, але це знову ж таки, це не те, що там, як це, от творчість, вона якась така цікава штука, що коли починаєш сам щось шукати, ритися, ну, особисто в мене, я, Денис потім сяде, я в нього це ж саме запитаю. От ти починаєш щось шукати, або якесь запитання знайшов, або ще щось, і ось якось воно переварюється в тобі, і потім вилітає, чи на листок паперу, чи в якісь ноти, в звуки, в будь-що. І рано чи пізно наступає такий момент, коли ти вже не можеш з цими нотами спокійно існувати, вони тобі дико заважають. І тобі на допомогу приходять друзі, концерти і тому подібне. Ти приходиш, це показуєш, ну, як ти розібрався з цим питанням. Ти показуєш іншим, і вони кажуть, ну, ти і дурень, наприклад. Або кажуть, що ну так, ось. Або і це виростає в таку живу дискусію, розмову цікаву. Таке справжнє спілкування. Ну і потім, а в тебе як це відбувається? Ні, я просто думав, що ти в другому, що якісь мелочі, які ти запам'ятаєш в житті, або просто пропускаєш їх, немеціально замітив. Потім вони все одно вильються в якийсь один. Да, да, це буває. Стих чи пісня. Це буває, тому що бувають такі паровози приходять, там, ще з дитинства, і ти як, що це, і тому подібне. Але, мабуть, ну, особисто в мене це від якихось душевних якихось таких сотрясань, мабуть, ближче до цього. Або інколи від іронії. Ну, це далі. Ось, так що, мабуть, так. Мені здається, на запитання твоє не відповів, так? Відповів. Ні, я ж просив взагалі собі розповів. Ну, бачиш. Ну, от це трішки так розповів про себе. Київ, про город, допомагає сам Київ внутрі? Розвиватись? Іменно його сила. Сила. Ну, я скажу, що там ритм такий скажений, що якщо, ну, ти не знаходишся в цій струї цього ритму, то тяжко чогось досягати, ну, тяжко взагалі рухатись кудись. А саме місто, та, ну, я не уявляю, як місто може допомагати. Ну, суть в тому, що якщо ти щось робиш і ти хочеш це показати, то ти чомусь, знаходяться люди, які можуть допомогти організувати щось таке цікаве. Знаходяться друзі, які хочуть приходити, або в останній момент кажуть, ні, пробач, ми підемо хавати шашлики, Пасха ж сьогодні як-ніяк. От, і... Ну, в общем, город не грає роль, да? Ні. Місто ніяких. Я взагалі от... А не гальмує? Перш... Не, ну, гальмує? Ну, Запоріжжя все повільніше. От якщо ти там спокійно щось показав вже, ти можеш там зробити собі тайм-аут, щось придумати більш гарне, там з'явитися за місяць, і тобі скажуть, о, круто, і давай ще, і там ти будеш якось на слуху. Якщо ти в Києві, то там буде такий скажений ритм, де ти там пропав на місяць і бувай, і потім шукай себе заново. В Запоріжжі це легше та повільніше відбувається. Ну, можливо і так, можливо і так, але все рівно, одним ти набридаєш, інші там починають тебе слухати чи не слухати починають. От Жадан приїздив до Запоріжжя нещодавно і каже, ви там так слухаєте все, тихенько сидіте, а от у Києві та у Львові в мене серветками кидались, коли я так читав. Серйозно? Якщо не на пам'ять. Прикольно. А Запоріжжя сидить і дивиться на нього, ніби там, Боже, мана небесна там зійшла на нас, все. Ні, ну ясне річ, що ми всі прості люди. Якби хтось встав і тицнув ногу пальцем, він би там не розклеївся. А так, головне – робити щось. Якщо є всередині посил комусь щось показати і розповісти, це, на мою думку, головне. Де б ти не жив, що б ти не робив, якщо хочеш це показати і показуєш це чесно, без ніяких забаганок, то
то це так і треба. Так і треба. Ну, а якщо брати по тому, як хто допомагає, то, мабуть, не місто, а якісь знайомі, які постійно оновлюються. Хтось тебе банить, хтось тобі допомагає. Ось так. Пісня. Мости в моїй голові менше я, ніж ти, менше, ніж колись були обоє. Пограємо ще, не тримай за плече, все змиє дощем, бо роздовбані вщент. Посміхайся собі, круті віражі, я вже на межі, ображай! І далі біжи. Заклинулась довіра в температурі тіла, але ж ми досі одне невеличке ціле, ми ще ж досі одне невеличке ціле, ми ще ж досі одне невеличке ціле. Пограємо ще, обніми за плече, все змиє дощем, бо роздовбані вщент. Посміхайся собі, круті віражі, я вже на межі, ображай. Так, от стараюся робити, але воно теж не допомагає. Паровоз ще один прийшов. Мені здається, що якщо не стукати в двері, то тобі не відкриють. А якщо постукати, то там вже, мабуть, буде варіант того, що відкриють чи ні. Ну, я до того, що чи допомагає місто. Неправильно задав вопрос. Я мав у виду не то, що це столиця там, а то, що енергетика самого Києва. Я просто дуже люблю Київ. Енергетика, то вона... Вона неймовірна. От, я дуже за це. Я не говорю о тому, що там много концертів, або много. А, енергетика в плані творчості. Да, да, от я маю в виду. Да, але навіть не те, що сам Київ, а люди, які, тому що це така солянка неймовірна. Там такий шовковий шлях там проходить досі, я не знаю. І там величезна кількість людей з різних міст, і вони всі приходять, оцю енергію тобі віддають, забирають, і там це щодатне, да, так. Можна і каву не пити. От зранку зайшов в метро, поспілкувався з усіма. А у Львові був? У Львові був. Теж енергетика така? Теж енергетика. Ну, інша, але крута. От там якраз каву тільки і пити. Добре. Наступна пісня називається «Літературщина». Це, ну, тут сюжет, вона сюжетна, про те, що головний герой, він сидить і чекає. І в процесі того, як він чекає, він трішки читає книжок. Тут треба окуляти.
безпідставні думки. Пошепки, пошепки, пошепки в моїй голові. Не порозлітались би шибки, коли вони до тебе звертаються. Гей ти! Усі твої слова, одна суцільна незламна крива. І коли нарешті вже прийде весна, поясніть нам, будь ласка, пане Кундера. Як завжди одинокий ліхтар, на вустах своїх посмішку зіграй. Погані думки потікають, наче від кота миші, і атоми в кімнаті стануть тепліші. Твої слова не складні, не складні, а рухи точні та розмірені. По голові отримав книжкою у ванні, і такий буває Харукі Муракамі. Незграбний дощ, листя розсипе золотим. Знаю, відчуваю, ти от-от вже зайдеш, а до цього буду сліпо, щасливо, німим. Літери твої зранку сперечаються, кави чорної, міцної, ох, як хочеться. І знову усіх ділить нав'язана стіна. Набридло все, піду читати, тьоску жадана. Денис поспіває, а потім я ще поспіваю. Або може... Ну, окей, да? Денис промостився. Зараз я хотів би заспівати пісню. Особисто у мене було таке відчуття, це осінь, яка була, у мене було таке відчуття якоїсь такої бутафорності. От таке враження, що дуже ж поганий жарт. Це дуже поганий жарт, і ніхто не сміється. А той, хто пожартував, сміється. І якесь таке... Ну, ось так от щелкнеш, і воно все зникне. От такі якісь відчуття неспорожності. Запахом паленого листя нагадує, що все ще так близько, все ще так близько. Ця осінь без дощу, з теплим повітрям вологим, додає чомусь тривоги, додає чомусь тривоги. Ця осінь без дощу гілками шарпає небо, просить більше не треба, більше не треба. Ця осінь без дощу перейде на час зимовий. Густішують порожні розмови, брехливі розмови. Ця осінь без дощу, сухі заплакані очі, недоспані зморені ночі, в молитвах всі ночі.
Ця осінь без дощу бавиться картавим сміхом, ще мить її зірве стріху, ото буде втіха. Як її зірве стріху, ото буде втіха. Ой, буде втіха. Если ты подыграешь. Если я подыграю? Да, я подыграю.